привіт, друзі! Хочу вам показати дуже класний та практичний костюмчик для малюка від популярного бренду C&A. Він іде зі 100% бавовни, трикотажний, тому дуже м'який та приємний на дотик. Дивіться, ковтинка йде з таким класним принтом по всій довжині. Дуже мило та стильно виглядає. Маємо довгі зручні рукавчики з трикотажними манжетиками в кінці. В кінці ковтинки також і зручний круглий виріз горловини. Для зручності при одяганні маємо ось таку невидиму кнопочку біля шиї. Ось так. Всередині у нас є таке легесеньке начісування, дуже м'яке, приємне на дотик і трішечки утеплятиме наш костюм. Штанці також дуже практичні. Маємо тут пояс-гумочку, яка не буде перетискати малюку. Всередині також таке легесеньке начісування. Ось так вони виглядають ззаду. Це також 100% бавовна, тому матеріал м'який та приємний до тіла. Ось такі ще дві достатньо місткі. Бачите, великі кишеньки, вона сходиться в одну. І штанці до кінця завужені з трикотажним манжетиком в кінці. Костюмчик просто бомбезний. Він не лише стильно виглядає, але й дуже зручний, практичний. Ідеально підходить для щоденних прогулянок. Щоб вдало обрати розмір, обов'язково дивіться на наш сайт ilovemami.com.ua в таблиці розмірів. Вдалої вам покупки!